наших. І то теж їдуть, бачиш, але він зроблений з різних от, колосочків, льон, овес, з різних злаків. Колись традиція була в українців у нас на Новий рік. От тебе ж спитають, підеш тоді в школу, да, і тебе спитають про дідуха. Так що слухай уважно. В українців була традиція на Новий рік ставити не ялинку, а отаких дідухів. Їх робили великі, красиві. От на всі новорічні свята стояли в кожній хаті в українців такі дідухи. Зараз я дивилася якісь. Так, ну, це нам майстри наші зробили, подарували. Ну, ми їх не продаємо. А зробити саме можна? Ну, а чому не можна? І от по центру килим нашого заслуженого майстра народної творчості України Петра Шевчука. Петро Шевчук 19 років був головним художником на нашій фабриці. Потім фабрика як закрилась, ми забрали його до нас в ліцей. Він довгий час вів групу живописців. Був виготовлений килим і подарований організації Об'єднаних Націй. Він досі там висить. Нам присилали фото, де він в гарному стані дуже. Ну, вона жива? Ні, їй вже більше 100 років, але я ще мала честь навчатися у неї. Так. Надія Нестерівна, лауреат Шевченківської премії. Теж назад завели, пробуємо. Отак, заводиш ручку височенько і по цю ниточку, по цю. І заводимо її назад. Тут дуже не тягнемо, щоб був рівненький крок. І прибиваємо ручку. Не бійся, добре. Так, щоб відростити, приїжджайте до нас в наш навчальний заклад Решетилівський художній ліцей, де можна навчитися до цих ремесел і прийти до нас на роботу. Робиться в Англію, буде оформлятися український ресторан в Англії. Вивели, завели назад ниточку, прибиваємо прибіточку.
Треба й математику добре знати. Так, є технічний програмувати до 10. Головіні вічка, Велика коробка з нитками, і ми там вибираємо, як нам подобається. Іноді ж замовляю вам малюночок, що дає готовий, ви тільки вже по ньому, так? Так. Ну, ми ж обсуждаємося, це ж там сухо наше, міри разом. Вивчишся і прийдеш до нас на роботу. Художник. Так? А як писали козаки? Це український скоропис. Це писала пером і чорнилом. І це кавовий папір такий під старовину. Тут цитати Григорія Савича Скоропадова. Давайте візьмете. Тут є кілька однакових, але я думаю, що ви його розв'яжете, прочитаєте, і вам буде про що поговорити вдома. А може, знаєте, як гадання, може комусь щось це приємне, щось цікаве. Посеред двору сохло на сонечку, потім прасувалася праскою, потім... А що все? Ще трошки залишили. Оце я був її доді. Що це вже таке? Що там в тебе написано? Кому ще? Я не знаю. Це да. Дочитайте, щоб ви були прочитати. А ти вистачає? Так, кому не вистачило? А що, не є? Бо є, я читаю. Там вже я студент. Світ прочитала. Світло бачить, це тоді, коли світло в очах. От мене шосе. Світло був мене та не спіймав найвідоміша цитата. Світ ловив мене та не спіймав. Оце й буде привід поговорити вдома. А що це означає? Світ ловив мене та не спіймав. Я розмотав, щоб відкрив. Відкривай. Діти, а хто не чув такого імені, як Григорій Савич Сковорода? Підніміть ручку. Хто не чув? Хто не чув, що є такий Сковорода? Маленький дошколярик, так? Зрозуміло. От мама якраз і розкаже. А де в Лохвиці Григорій Савич? Пам'ятник. Всі знають? Біля цього. Біля чого? Біля мене. Біля мене.
і яке його значення у нашій національній